дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Так відбулася презентація муралу. Зробили його поруч із обласною філармонією. Шанувальник творчості артиста Вадим Корендевич каже, навчався грі на гітарі завдяки пісням музиканта. Почав грати на гітарі з його пісень. Перша моя пісня «Не сідайся, то твоя земля», яку я вивчив. Це легенда української музики. Координаторка мистецького напрямку фестивалю «Республіка» у Хмельницькому Любов Жмут розповідає, чому обрали таку локацію. У нас сьогодні презентація арт-проекту. Ось тут присвячений Кузьмі Скрябіну. Ми зобразили його саме тут, адже тут у нас є сквер імені Скрябіна. Дівчина додає, що концепція мурала збірна. Хмельницькі діти, дітлахи робили різні малюночки, створювали там портрети Скрябіна. Ось і вже взяли сам на основі ескізів. Назар Бабій, художник хмельницький, створив ось такий малюнок. Координаторка проєкту Любов Жмут розповідає, мистецький напрямок фестивалю «Республіка» планує реалізувати в місті ще один арт-проєкт. Також у нас планується ще один арт-проєкт в місті Хмельницькому. Він буде на освітньому закладі і буде присвячений саме проблемі інвалідності. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.